Всім доброго дня. В студії Лиходій Світлана Володимирівна, перший заступник Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України Полтавської області. Доброго дня. І тема наша – пенсійна реформа в Україні. Верховна Рада прийняла закон про пенсійну реформу і зараз розпочався процес впровадження. І напередодні реформ, дехто називав це реформу, дехто підвищенням пенсій. Все ж таки це реформа чи підвищення пенсій? От, чи, я для того, ну реформа то зрозуміла, але щоб розуміли ми всі, що акцент робити на підвищенні не можна, так? Так, дійсно, не можна. Підвищення – це тільки перший етап реформування. Реформування пенсійної системи, цим передбачене цим законом, воно складається з трьох етапів. Це перше – з 1 жовтня осучаснення пенсій, з 1 січня 2018 року – це новий підхід до призначення пенсій, і з 1 січня 2019 року – введення накопичувальної системи. Тобто це дійсно реформа. І ми ж про що й говоримо, через те, що акцентували увагу, що буде підвищена пенсія 9 мільйонам пенсіонерів, а їх то більше, а чому не всім? Ну, це пов'язано також з реформою, чи як можна? Ну, це перш за все пов'язано з тим, що на протязі багатьох років, з 12-го року, не проводилося осучаснення пенсії. Тобто ті пенсіонери, які давно вийшли на пенсію, маючи такий же стаж і таку ж заробітну плату по вартості, по коефіцієнту, вони отримують набагато меншу пенсію, ніж ті пенсіонери, які виходять зараз. І зважаючи на те, що це люди більш похилого віку і вже довгий час на пенсії перебувають, вони не можуть ні працювати, ні мати якийсь там додатковий свій прибуток. Їм це ще важче, тому що пенсія їх значно менша, ніж та, яка призначається зараз. І тому осучаснення пенсії – це був перший етап, який передбачав зняття цієї, скажімо так, дискримінації. Тобто зараз пенсії приведені всі до єдиної формули. Вони призначаються за такими ж показниками, як призначаються пенсії всім пенсіонерам з початку цього року. І все ж таки дуже багато говорилось про те, що потрібна нам реформа. І все ж таки я хотів би ще задати питання. Це ж саме. От чому потрібно все змінювати було? Ну, підвищення – це перший етап, зрозуміло, що там і було, як ви сказали, несправедливо, що не перераховувалось довго. Через те, що ви ж розумієте, що багато думок щодо цього говорять про те, що ну, якби і пенсійний фонд, він уже має дефіцитом. З великим дефіцитом. Але все ж таки мені хотілося, щоб ми говорили зараз не політичними гаслами, а просто говорили, все ж таки ви як фахівець, що б ви могли сказати, чому потрібно змінювати все ну, сьогодні? Ну, перш за все, це потрібно порівняти умови виходу на пенсію, чи навіть не умови виходу, а умови отримання пенсії тим пенсіонерам, які вже давно призначені, і тим, яким призначається зараз, і на майбутнє буде призначатись. Це перше питання. Друге, це, ну, той бюджет, той дефіцит бюджету, який є, від нього ніде не дітися, тому що кількість працездатного населення у нас зменшується і не тільки завдяки демографічній ситуації, а і завдяки міграції багатьох молодих кадрів на роботу за кордон, що також не покращує ситуацію. Так от, вибачте, і говорять про те, що 40-літні, от зараз знову ж таки є слова, що людина, якій зараз 30-40 років, вона взагалі за новим законодавством не отримає пенсії, особливо коли вони працювали, там ми знаємо, були роки, коли вони і неофіційно працювали, і тому, чи це так насправді? Як ви думаєте? Ну, стосовно того, що не працювали офіційно, то зараз законодавством передбачена така норма, що можна докупити 2 роки страхового стажу, а для того, щоб дещо покращити цю ситуацію, і вводиться накопичувальна система. Тобто, що таке солідарна система? Це солідарна система коли всі внески, вони складаються в єдине ціле. Дожила ця людина до пенсії, ну, на жаль, таке буває, померла, не доживши до пенсії,
пенсії. Всі ті внески, які накопичувала вона на протязі свого трудового стажу, вони залишилися в загальній сумі. І цій людині вони вже не досталися. Коли буде накопичувальна система, там будуть поступово, починаючи з 2% до 7%, крім того, що буде відраховувати внески роботодавець, єдиний внесок, і ще буде відраховувати ця молода людина сама собі для пенсії. Тобто вона вже буде знати, що це її майбутнє. Більш того, що це буде під, скажімо так, наглядом і під захистом держави. Тобто ці кошти вони будуть мати гарантію, тому що вони не згорять, як деякі, ну, зараз є ризик по тим же страховим компаніях. На сьогодні багато з них ті, які працюють там з міжнародними організаціями, але сьогодні так, завтра може бути по-іншому. Ну, я вам не скажу, і ми говоримо, ви правильно говорите, і за приватне, що це ризик, але ж ми пам'ятаємо Ощадні книжки наші, правда? І тому, звичайно, перестороги великі через те, що з одного боку молода людина повинна виплачувати в пенсійний фонд, а потім ще, так би мовити, вже накопичувальний свій особистий, так, внесок робити. Так. І можливо ж на цьому ринку з'явиться велика конкуренція, тим більше, якщо молоді пояснюватимуть, що це у вас вихід якби з положення, так? І так. Тому велика буде конкуренція як і державних установ, так і приватних. І ми сьогодні вже знаємо, що приватні вже функціонують, і страхові компанії, і вони, щоб більше на них звертали уваги, вони називаються і українсько-австрійські, і українсько-польські. Ну, зараз ми не можемо говорити, наскільки це справедливо, але ви говорите, що і державні установи запрацюють в цьому напрямку. Так, так. Так. Більш того, є закон про недержавне пенсійне страхування, який регулює якраз ці відносини, а накопичувальна система з 2019 року, вона буде запроваджуватися виключно під патронатом Пенсійного фонду України, і відрахування будуть лише в державні компанії. Як рахується взагалі? Через що я запитання це ставлю? Через те, що сьогодні, по-різному ж реагують пенсіонери на ці добавки, через так, те, що зараз особливо там, де люди дуже компактно проживають, один одного знають. Один говорить, що мені підвищили на 150 гривень, другий каже на 1500 гривень. І весь час піднімають питання, що несправедливо говорять. Ну, це розмови, але все ж таки я хотів вас запитати, як рахується, щоб, ви пояснили, щоб кожен якби пересічний громадянин, який зацікавлений знати це, щоб він зрозумів все ж таки. І, можливо, менше в його питань виникало щодо цього. Ну, перш за все, що я хочу сказати, це те, що Пенсійним фондом України підготовлені листи кожному пенсіонеру з порядком розрахунку його нової пенсії. І вже найближчим часом пошти їх почнуть розносити по домівках, і там буде проведена формула розрахунку пенсії, проведена сума підвищення, вказаний коефіцієнт стажу і заробітної плати особистої цієї людини, для того, щоб вона могла, підставивши ці дані під формулу, сама перевірити правильність. Яка ще величина важлива для цього – це час виходу на пенсію. Тобто до нас от звертаються люди, які виходили на пенсію, наприклад, там по інвалідності ще в 90-х роках. Але досяг пенсійного віку 3 роки назад, ми йому пенсію перерахували за віком, за законодавством, яке діяло 3 роки назад. Тобто він пенсіонер давно, але середня по Україні бралася та, яка діяла 3 роки назад, яка значно вища, ніж та, яка була у пенсіонерів, які вийшли на пенсію за віком до 2007-го. Тобто в такому випадку це підвищення, воно буде значно менше, ніж у його колег, які вийшли на пенсію за віком при таких же самих даних, але раніше, до 2008 року. Єдина ще величина, яка враховується для перерахунку пенсії, це два особистих показника – індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і стаж. Тобто є такі, скажімо так, професії, де не досить висока була заробітна плата. Це наша і медицина, і наука, і
сфера послуг. Тому коефіцієнти заробітної плати у основної маси пенсіонерів, які вийшли звідсіля, вони менше одиниці. І навіть при значному стажі великого підвищення бути не може. Якщо це пенсіонер промислових підприємств, того ж нафтопереробного заводу, того ж Кредмашу, того ж вагонобудівного заводу, у них заробітна плата значно вища була, ніж середня по Україні за цей відповідний період. І при такому ж стажі в них може підвищення бути, наприклад, і вдвічі більше, ніж отримували пенсійну виплату, і навіть більше, ніж вдвічі. Тобто як можна сказати, якщо узагальнюючи, що важливіше, маючи необхідний стаж, все ж таки зарплата, заробітна плата, яку він отримував? Ну, маючи велику заробітну плату і 20 років стажу, то це також стаж малий. Але якщо мати 40 років стажу і маленьку зарплату, і 35 років стажу і велику зарплату, то в даному випадку зіграє роль велика зарплата. Тобто, маючи і багато років стажу, і маючи статус ветерана праці, можна отримувати маленьку сьогодні пенсію. Так? Через те, що основний акцент на заробітній платі. Ну, і я ж так розумію, що стикаєтесь зараз з великим обсягом роботи кожен день, і люди вже звертаються через те, що виплачувати пенсії вже ж розпочали. Так. І зараз люди звертаються, і треба задовольнити і звернення громадян через те, що ми ж працюємо на громадян, так? А з іншого боку, і робота ж кропітка, так? Як взагалі людина, коли, наприклад, отримує там перерахунок і в неї виникають питання, як взагалі отримувати інформацію, що б ви сказали? Ну, зараз в управліннях пенсійного фонду, це не тільки в нашому, це по всій Україні, розділені функції призначення пенсії, обслуговування громадян. Це в першу чергу для покращення обслуговування громадян, ну і не менш важливий для уникнення корупційної складової. Тобто та людина, яка приймає документи, вона не знає, хто ці документи буде опрацьовувати в відділі призначення пенсії. Тоді відділи обслуговування громадян працюють у нас щодня. На протязі робочого часу прийом веде щодня, тобто вже нема такого, як було раніше, що прийомні дні понеділок, четвер. Прийомний день ведеться пенсіонери автозаводського району і Кременчуцького району. Це будівля фабрики трикотажного полотна, проспект Полтавський, 2 на першому поверсі. Крюківський район, це наша основна наша будівля, Велика Набережна, 9. Тобто відділи обслуговування громадян, вони працюють щоденно. Крім того, пенсіонери наші, навіть знаючи інститути чи університети третього віку, навчаються працювати з комп'ютерами. Досить значна кількість пенсіонерів, які реєструються на веб-порталі пенсійного фонду, отримують свій логін, пароль, і заходячи на веб-портал, вони можуть бачити дані своєї пенсійної справи. Якщо це стосується молодої людини, вона може бачити, які кошти за неї роботодавець відраховує в пенсійний фонд. Тобто ті дані персоніфікованого обліку, про які говориться, що в майбутньому не будуть ні трудових книжок, ні паперових довідок, а все буде за даними персоніфікованого обліку. Так що кожна людина може побачити свої дані на веб-порталі, зареєструвавшись, або отримавши електронний цифровий підпис, навіть через Приват24, або звернувшись в пенсійний фонд і зареєструвавшись на веб-порталі, отримавши логін і пароль. Хоча з іншого боку, якби і виникає питання, можливо, повертати трудові книжки через те, що тобто одна фіксація буде, так, трудового стажу. Ви розумієте, ну, навіть зараз до нас звертаються люди за призначенням пенсії, в якого є запис. Працював приватна фірма 2007-2008 рік. Тобто, рахуючи запис по трудовій книжці, там все витримано повністю вимоги діловодства. Є номер наказу, є дата, є печатка, є підписи, все є. Але в отих даних персоніфікованого обліку є те, що роботодавець за нього нічого не сплачував. Тобто або роботодавець був
не зовсім, скажімо так, порядний, або цей запис з'явився не зовсім відповідаючи дійсності. І так, були ж таких випадків багато, І таких записів багато, і тому дещо змінили законодавство в частині зарахування заробітної плати для призначення пенсії. Тобто, крім персоніфікованого обліку, пенсіонер може ще використати право взяти п'ятирічку до 2000 року. То ця п'ятирічка буде враховуватися тільки після того, якщо ми проведемо акт перевірки, складемо акт перевірки, що дійсно ця зарплата нараховувалася, що дійсно на неї нараховувалися страхові внески, тоді ми врахуємо. Ну, іншими словами, дуже багато, звичайно, те, що ви виконуєте свої обов'язки, зараз перерахунки робите, але все ж таки на сьогодні, я так розумію, що кожен пенсіонер, чи якщо він уже похилого віку, то його члени сім'ї, повинні опікатися і контролювати цей процес. Через те, що на сьогодні якби ми, перш за все, повинні звикати до думки, що ми повинні за себе думати, так? Через те, що ця загальна формула, яка є, от ви говорите правильно, що невідомо, як трудові книжки записані, як там. Все ж таки, бажано було б все це, особливо, як є сумніви, так? Бажано було б і звертатися, і підуть на зустріч, і перевірять все, і можливо, є ж випадки такі, що програма, можливо, вона і змінить тоді своє рішення, так би мовити. Ну, програма може не змінить своє рішення, перед виходом на пенсію, дійсно, особливо, якщо людина давно не працювала, якщо вона працює, то є уповноважені особи відділів кадрів, які займаються цим питанням і готують документи попередньо людині для подачі в пенсійний фонд. А особливо, якщо людина не працює, то їй би бажано було звернутися в пенсійний фонд з трудовою книжкою, желательно з оригіналом, а не копією, для того, щоб фахівець на неї подивився. Дуже часто людина прийшла на роботу, наприклад, в 70-му році, звільнялася в 78-му році. Трудова книжка, відповідно до порядку, вона видається на протязі 3 днів з дня прийняття людини на роботу. Вона може бути видана в 76-му, в 78-му році, тобто не при прийомі, а при звільненні або, там, наприклад, посередині трудової діяльності. Така трудова книжка, вона вже викликає сумнів відповідно до діловодства, тому ми в деяких випадках або саме робимо запит, або пропонуємо людині взяти уточнюючу довідку. Багато виправлень є в трудових книжках, хоч і повинні люди ознайомлюватися із даними трудової книжки, але зачасту ці ознайомлення вони були формальні. І що, якщо ми про це заговорили, що б ви рекомендували сьогодні відділам кадрів? На що звертати увагу? Зараз є люди, які, можливо, через рік будуть виходити на пенсію, можливо, там через декілька років. Що вони також повинні переглянути свою роботу кадрової служби, я так розумію, з прийняттям цього закону? Це було і раніше, і зараз. Тобто кадрові служби з нами тут тісно співпрацюють, вони основні наші вимоги знають. А люди повинні звертати увагу на те, щоб в трудових книжках не було виправлень, щоб дата прийому чи дата звільнення відповідали даті наказу, щоб на трудовій книжці, якщо на титульній сторінці передбачено місто печатки, то там печатка повинна бути. Якщо на титульній сторінці трудової книжки передбачено не рік народження, як в старих трудових книжках були, а дата народження, то вона повинна стояти дата, число, місяць, рік. Якщо якесь виправлення, воно повинно бути завірено в установленому порядку печаткою і підписом відповідальної особи, яка і написано, що виправлено з такого-то на таке то вірити. Тобто ці нюанси, зважаючи на те, що зараз такий час, що підприємства досить швидко можуть зникнути, і не кожен директор підприємства, навіть не зовсім приватного, готує документи в архів. От у нас зараз є одне із підприємств будівельних, ліквідатор якого в сквирі. Документи знаходяться в Кременчуці, в якомусь підвалі. Є людина, яка тільки відповідає за територію. Тобто відповідальної особи, яка могла видати людям довідку,
про стаж, про заробітну плату, її просто немає. Ми зв'язувалися з Квирою, ліквідатор там зовсім про це говорити не хоче. Подати документи в архів, для цього потрібні кошти. Вони також цього не хочуть. І от тут виникає питання, тому за своїми трудовими книжками дивитися треба особисто і вчасно. І, ну і скажімо так, уже, як я сказав, люди отримують підвищені пенсії, і виникають багато питань. Я от, наприклад, із чорнобильцем говорив перед тим, як зустрітися з вами. Я кажу, можливо, якісь питання є, він говорить. Ну, от така ситуація, що я чорнобилець, друга група, і мене вже прирівняли до, якби, до інваліда загального захворювання. І виникають питання. Як з чорнобильцями там, щоб ви прокоментували це? Ну, дійсно, для інвалідів-чорнобильців у них пенсія призначається, виплачується по чорнобильському закону, по статті 54. Ця стаття не знайшла свого відображення в реформі. Останні роки, починаючи з 2012 року, вони отримували пенсії по відповідній постанові Кабінету міністрів, яка також на сьогодні змін до неї немає. Ми зустрічалися також з чорнобильцями посередині жовтня, і вони нам дали доручення звернутися до головного управління, щоб було потім звернення до Міністерства соцполітики, все ж таки видати постанову, яка б достойно регулювала їхню пенсію. Ну, а те, що стосується порівняння з пенсією інваліда загального захворювання, ну, тут дещо не так. Вона трішки вища, мінімальна пенсія інваліда загального захворювання не може бути менше 1452. Для інваліда-чорнобильця вона перевищує, там, в залежності від групи, від 2,25 раз і до 2,55 раз. Тобто вона дещо вища, але цього недостатньо, тому що якщо пенсії призначені по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вони перераховуються, то на даний час ці пенсії не перераховуються. Ну, на зустрічі ми пропонували їм кожному звернутися, щоб ми розглянули питання доцільності переведення на загальну трудову пенсію. Багато з них працювали після ліквідації, працювали на досить з непоганими заробітними платами. Ну, але є ж такі, яким це просто буде невигідно, тому потрібно чекати. Ну і потім же є, наприклад, такі категорії, які державні службовці, науковці, які ще й перерахунку не отримували. І я, якщо акцентую увагу на державних службовців, то уявлення ж таке, що є, були рядові державні службовці, які отримували також мінімальну пенсію, але вони сьогодні взагалі не отримали добавки по пенсіям. І науковці ж також вони виходили на пенсію там на пільгових умовах, як зараз. Ну, що ви скажете? Значить, пенсії призначені по спеціальним законам. Наукова пенсія, закон державна служба, служба в органах місцевого самоврядування, про прокурорів, про статус суддів. Ці пенсії не перераховуються, також і про народних депутатів вже, починаючи з 1 жовтня цього року. Ці пенсії не перераховуються, не індексуються, і збільшенню вони не будуть підлягати до того часу, поки вони не стануть меншими, ніж пенсія трудова по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Те, що стосується тих державних службовців, які давно виходили на пенсію, дійсно, з 2008 року їм перерахунку не робилося по заробітній платі, тому що законодавство цю норму зняли стосовно перерахунку, і їхні пенсії стали досить низькими, особливо, як ви сказали правильно, в тих державних службовців, які є рядовими державними службовцями. На сьогодні ми чекаємо програмне забезпечення, найближчим часом, може, даже і сьогодні, може, завтра, і цим державним службовцям, науковцям, журналістам ми будемо проводити розрахунок альтернативної загальної пенсії по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. І якщо цей розмір буде більший, то без їхнього звернення, без їхньої заяви ми проведемо розрахунок, і доплата буде проведена в листопаді. Але є ще ж такий нюанс.
ці пенсії не перераховувалися з урахуванням того стажу, який люди відпрацювали, коли пішли вже, призначили пенсію, пішли з держслужби, працювали на інших посадах. Тому що законодавчо це не було передбачено. Зараз є в таких людей, в кого 10, в кого 5, в кого 7 років, які не враховані. То можна звернутися до пенсійного фонду, взявши з собою трудову книжку, зробивши копію, паспорт і ідентифікаційний код, і дорахувати цей стаж. Це також дасть збільшення загальної пенсії. Спасибі. Світлана Володимирівна, часом ми вже обмежені. І тому, якщо декілька слів, все ж таки, як буде вважатися, коли вже завершилась пенсійна реформа? Через те, що тут у мене багато ще, звичайно, питань. Там і про жінок, які виходили на пенсію раніше, там 60 років, там також виникають питання, їм також треба звертатися, так? Ні, їм звертатись не треба, я коротко відповім. Ці жінки, які скористались правом дострокового виходу на пенсію, ми проводили зменшення у них розміру пенсії на відсоток дострокового виходу на пенсію. І до 1 жовтня у цих жінок пенсія була навіть менше мінімальної. Зараз у них ні в кого не може бути менше пенсії, ніж прожитковий мінімум на 1 грудня цього року, це 1373. А коли вони досягнуть віку, зеркального, так, на 2 роки вийшла раніше, значить, через 2 роки після досягнення пенсійного віку ми перестанемо знімати ці відсотки, які ми зменшували пенсію. Тобто тут в даному випадку дещо дискримінація вже знята. Стосовно того, коли пенсійна реформа завершиться, я думаю, вона не завершиться ніколи, тому що час і плине, і пенсійне законодавство мобільне повинно змінюватися. І більше того, передбачено, на сьогодні пенсії зрівняли до виходу на цей рік. Тобто, скажімо так, всі стали однакові по принципам призначення пенсії. Але роки йтимуть, і ті, хто виходитимуть на пенсію пізніше, знову є така можливість, що їхня пенсія може бути більше. Тому передбачена щорічна індексація пенсій, починаючи з 2019 року, 19-й і 20-й за постановами Кабінету міністрів, а починаючи з 2021-го, не менше, ніж на 50% темпа росту середньої заробітної плати по Україні за відповідний рік. Тому щорічно будемо перераховувати, і пенсійна система у нас буде мобільна. Скажемо так, те, що передбачувано, хотілося, щоб воно було передбачувано, так би мовити, щоб ми розуміли і контролювали ситуацію. Дякую вам за увагу глядачів і дякую вам за те, що прийняли участь в нашій програмі, не дивлячись на те, що час у вас також сьогодні дуже викристалізувати його важко. Спасибі всім за увагу, до побачення. До побачення.